Недавно в інтернеті мені трапилась інформація про молитву споглядання. Я вирішила пошукати ще на кредо. Знайшла статтю, почитала, дуже сподобалась. Мені здається, що це саме те, що потрібно мені. Отче, можете пояснити? Я так розумію, що молитва споглядання – це не просто сидіти і нічого не робити. Ми присвячуємо цей час Богові. А про що треба думати? Про Бога? Ні про що не думати. Дякую. Дякую вам за ваше запитання. Якщо говорити конкретно про молитву споглядання, то, напевно, я в кількох словах на вечірньому чаї повної, об'ємної відповіді на це не дам. Але по кількох пунктах давайте. Отож, річ перша. Коли ми чуємо слово «молитва», то ми, як правило, дуже часто можемо сприймати цю молитву от приблизно саме так. От що от є молитва, якась конкретно, ось, наприклад, там за українське військо, ось, наприклад, така молитва, чи така молитва, ось, або така молитва, хтось її склав, і це все гарно і добре, або ось всі якісь інші молитви, і це все прекрасно. Ці молитви, звісно, дуже добрі. Але дуже важливо, щоб ми навчилися до Бога звертатися своїми словами. Наприклад, як під час вечірньої молитви у нас на кредо, коли ми молимося вже молитву перед сном, комплета називається, або повечір'я, і тоді я кажу, має бути іспит совісті. І я кажу, що от зараз в цьому іспиті совісті ми конкретно дякуємо Богові за сьогоднішній день, за сьогоднішні різні блага, за той досвід, який ми пережили. Але це маємо зробити своїми словами. Це маємо зробити подумки. Ми. І знаєте, що я помітив? Що завжди, коли триває, звучить от саме молитва, як текст молитви, «Радуйся, Марія», «Отче наш», роздуми до тих чи інших таємниць, то це щось одне. І тоді я дивлюся, наприклад, скільки глядачів дивиться. Але тільки коли з'являється тиша, є виставлення пресвятих дарів. Є ось ця тиша. І кажеться про те, що зараз іспит совісті. Зараз ми подумки кажемо, Боже, дякую тобі за це, за це, за це, за це і за це. І зараз так само маємо перепросити Бога за сьогоднішній день, за те, що в ньому було, ну не до кінця, розумієте, не мусить бути, що сьогодні відбулося якась конче трагедія, якесь найбільше зло мого життя. Але я подумки думаю, що я сьогодні зробив недобре, де я зробив помилку, де я оступився, де я, можливо, щось сказав не так, де я, можливо, підляг якісь там спокусі, де я, можливо, зробив щось не те, де я, можливо, мав зробити, а не зробив. І я завжди дивлюся, як отак, іде розарій, йде, тобто кількість переглядів йде вгору, тільки з'являється іспит совісті, як одразу такий трамплін вниз, фух, як обрубало. Що це означає? А це означає те, що от у нас на тему молитви на сайті Кредо нещодавно був матеріал, який викликав обурення, резонанс, це як витримати годину на адорації. І люди обурюються, кажуть про те, що то як можна витримати, та хіба, а ось цей матеріал, зараз я вам його покажу. Ось, як витримати годину на адорації. Трошки людей подивилося, 8400, ось, і тут описується, що потрібно зробити, так, і люди обурюються на Фейсбуці, що от як можна таке писати, що як витримати годину на адорації, так негарно писати взагалі. Але, дорогі друзі, повірте мені, що тоді, коли з'являється молитва своїми словами, тоді, коли потрібно формулювати щось самому, тоді, коли не звучить текст розарія, текст ведучого, чи тоді, коли немає телефонних дзвінків для вас чи для інших людей, тоді багато людей не знають, як молитися. Тому ваше питання дуже сильно доречне і правильне. Так от, що потрібно робити? Передусім потрібно розуміти, що ця молитва споглядання – це моя молитва, моя особиста. Тобто я не тільки включаюся в чиюсь молитву, молюся якимось готовим текстом, що є чимось добрим, але цього недостатньо, бо потрібно молитися і чужими текстами, ну, наприклад, текстом псалтиря, але я повинен молитися і своїми словами. І так, треба сказати, що це складно.
тоді ця молитва має бути дієва. Бо під час якихось інших молитв можна бути зосередженим на промовленні, на прочитанні, на повторенні якихось текстів. Коли людина молиться сама, то потрібно зосередитися і розуміти, що зараз в цей момент саме я молюсь. Я не займаюся чимось іншим, я саме молюсь. І тепер, як ви пишете, що про що думати, ні про що не думати? Ні. Саме це є в східних релігіях, де людина має перейти в нірвану, в небуття певне, де має відсіктися абсолютно від будь-яких там земних прив'язаностей, думок. В християнстві ми саме нав'язуємо контакт з Богом. Є я, є Господь. Я з ним спілкуюсь. Про що? Знаєте, напевно, перші години такої молитви, споглядання можуть піти тільки на те, щоб людина просто могла виговоритися, прислухатися, ну, а потім, як правило, вже їй потрібно бігти десь далі, бо вже якісь наступні справи чекають. На те, щоб зануритися в цій спогляданній молитві, напевно, цієї молитви кількісно мало би бути трішки більше. Просто-напросто. Це є одна річ. Тобто, кількісно людина молиться, ну, довше. Це недостатньо просто «Отче наш, радуйся, Марія», або навіть десяток розарія, там, чи цілий розарій. Потрібно трішки втихомиритися для цього. Розібратися, відсапатися, не спішити нікуди. Далі. Навіть, от дивіться, те, що ви написали, це дуже правильно. Що робити на такій молитві? Нічого не робити. Ну, дивіться. Пам'ятаю, 2 роки тому на Пасху я в проповіді використовував цей приклад. Я розповідав про такий малюнок. Малюнок такої старенької бабусі з дідусем, і десь там якийсь там котик був біля них. І було написано, що в цьому житті найважливіше набутися разом. Дивіться, як це гарно звучить. Набутися разом. Ми коли з Богом просто разом перебуваємо, ми хочемо бути з ним. Це вже багато що. Не обов'язково щось йому казати, чи щось йому пояснювати. Хоча це дуже сильно потрібно для нас. Нам потрібно виговоритися, нам потрібно нажалітися інколи. Інколи навіть і поскаржитися потрібно. Це все нормально, це все правильно. Але теж дуже важливо просто побути. А от проблема в тому, що це просто побути справді вибиває з колії того, що от якби можуть з'являтися якісь інші справи, більш нагальніші, десь там якась активність, можливо, навіть побожна і дуже правильна. Але ось для цієї молитви, ось цих кілька хвилин хоча б мало би бути. Тому на ваше питання, що робити, чи просто бути, так, просто бути. Просто слухати, просто виговоритися. Треба розуміти, що велика грамотність церкви є в тому, що вона все-таки дає тексти на різні молитви. Хоча б ті тексти, які я навів у приклад щойно. Тексти літургії ті самі. Хоча в літургії так само має мати місце молитва мовчання після причастя. Але зверніть увагу, що от коли ми молимося, наприклад, розарій, чи коли ми читаємо Біблію, почитали, потрібно посидіти, подумати, усвідомити Божу присутність, усвідомити розуміння цього тексту, зрозуміти, що там відбувалося. На це все потрібен час. І так, це є певна молитва споглядання.